Закарпатські полігони твердих побутових відходів переповнені. Питання вивозу сміття у громадах краю наразі стоїть гостро. Ужгород тут не виключення. Проблема гостра, актуальне. Питання до сьогоднішнього часу так глобально не вирішено. В частині перенесення полігону твердих побутових відходів, у нас там є дві земельні ділянки. Є Вовкове селище, це є Сернянська об'єднана територіальна громада. Це одна є земельна ділянка, друга є земельна ділянка, це є Ірлява, це також поряд селищем Середнє. Но питання поки що відкрите, тому що це вже займається там районна військова адміністрація разом з обласною військовою адміністрацією. Вирішення сміттєвого питання у Закарпатті під контролем та у пріоритеті обласного керівництва. Скільки у нас є сміттєзвалищ? Близько 80-300 тисяч сміття продукується тільки побутового протягом року місцевим населенням. Ми релокували велику кількість підприємств, і це також потребує окремого підходу щодо утилізації від виробництва відходів. Екологи також б'ють на сполох. Діяти треба негайно, аби зберегти природу Закарпаття, адже екокрай позиціонує себе як туристичний регіон. Це одне з таких топових питань, які загрожують довкілля. Це тотальна засміченість. І в першу чергу це відсутність відповідної інфраструктури поводження з відходами. На сьогодні в нас є лише мережа сміттєзвалищ, навіть не полігонів, які, в принципі, вже давно не відповідають європейським нормам. І на сьогодні нам потрібно збудувати інфраструктуру за європейським зразком, тобто це мають бути заводи механіко-біологічної обробки сміття, які передує, звичайно ж, налагоджена система роздільного сміття в кожному населеному пункті. Екологиня каже, треба починати кожен із себе і з громад, сортувати сміття і вчитися правильному поводженню з побутовими відходами, а не як часів дідів-прадідів сміття у річку чи в ліс. Тобто роздільного збору сміття, відсортовування відходів, які гниють, тобто це органіка, і створення інфраструктури для переробки цієї органіки. Тобто це або компостування через компостні станції, або виробництво біогазу. І вже все інше сміття, тверда фракція, вона також відсортовується, її можна відсортовувати навіть до 85%. Це якраз те, що зараз намагаються зробити на сміттєпереробному заводі в Янощі. Нуль відходів – теорія для всіх, практика для кожного у транскордонному регіоні. Саме під таким гаслом буде функціонувати перший в Закарпатті та в Україні сміттєсортувальний завод у селі Янощі біля Берегова. Сортувальний конвейер вже збудований. Сюди на приймальну камеру попадає сміття, перший етап переробки. Тут витягується метал, органічні відходи, потім попадає сміття на переробну лінію. Сортувальна лінія на виході вже маємо по фракціям відсортоване сміття, наприклад, скло, папір, пластмаса і тому подібне. В середньому цілий процес одна машина займає по часу до 15 хвилин. Важка техніка, одночасно кілька напрямків охоплені на 30 гектарах, кипить робота над будівництвом заводу. Збудований сміттєпереробний завод, після цього повинні бути збудовані полігони, адміністративна будівля, компостні захоронення або компостні ями, які будуть, де будуть перероблятися органічні мусор. Після цього повинна бути створена асоціація, яка буде об'єднувати більше 27 громад, територіальних громад Берегівщини. Орієнтовно це від 200 до 800 тисяч людей повинні будуть обслуговуватися у цьому сміттєпереробному заводі. Він повинен забезпечувати від 20 до 30 тисяч тонн в рік. Проєкт реалізують за європейські кошти, частину з них фінансує Угорщина. Будівництво заводу обіцяють завершити до кінця поточного року. За 7,7 мільйона цей проєкт і всі кошти, які необхідно, ми знайшли для цього. 5,5 мільйона дали Європейський Союз, інші дав уряд Угорщини. Але щоб ви розуміли, попереднє все, що відкривалося в попередньому гранту, коштувало 800 тисяч доларів. Цей грант, який висів дуже довго,
не вистачало грошей, нам вдалося шляхом важких переговорів дістати ці гроші за підтримкою Левента і наших угорських друзів. Угорський уряд додав ці кошти. Ми вже почали будувати, йде зараз активна фаза будівництва. Це важливий перший і потрібний завод для Закарпаття, насправді, яке буде мати цю екологічну проблему попри війну. Ми все-таки знайшли в собі сили це все реалізовувати. І саме головне, що в подальшому будемо планувати ще один завод, це для Тячева, Рахова. Це теж важливий закарпатський регіон, де найбільша є проблема з сміттям і з його утилізацією, тому що гори і тому що річки швидкі, які несуть це сміття до Тиси. Робимо реальні справи, які будуть дійсно працювати для Закарпаття. Такий сміттєсортувальний завод обслуговуватиме 200 тисяч населення, це 10 громад, і стане гідним прикладом поводження з побутовими відходами для інших районів краю та й всієї України. Лише так цивілізовано та по-європейськи можна вирішити сміттєву проблему та дбати про екологію.